Пластунки 42-го курення імені Галини Дидик сортують речі для благодійного ярмарку. Учасниця акції Марія Колодій розповіла, що вдалося зібрати. Так здається, що воно потрібно корм, якісь плади для тварин, якісь мисочки, але насправді ми збираємо не тільки їжу, ми збираємо так само якісь книги, одяг і речі побуту. Координує проєкт зв'язкова 42-го курення Тетяна Дідух. Обов'язки серед них – це співпраця з волонтерськими інакшими організаціями, це кожного дня як провірка, скільки наповнилося коробочок, також сповіщення максимальне серед юнацтва і серед молоді, тернополян, про те, що у нас проводиться ця акція. Ініціаторка акції Марія Скакодуб каже, виручені кошти з ярмарку передадуть у благодійний фонд «Вірні друзі», який доглядає безпритульних тварин. Також, за її словами, планують поїздку в притулок тварин в Дичкові Тернопільського району. Також найближчим часом організувати поїздку в Дички, де ми можемо допомогти своїми руками, там поприбирати, погодувати і так само погуляти з тваринами. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.